корабля Росії обстріляли вертоліт Бундесверу у Балтійському морі. Члени екіпажу російського судна стріляли по вертольоту армії Німеччини, що виконував розвідувальну місію, сигнальними ракетами, використання яких характерне для екстрених ситуацій, зазначає агентство DPA. І яке саме російське судно брало участь в інциденті, наразі не уточнюється. Чи є це вже агресією по відношенню до країн НАТО? Звісно, ми тут ставимо кілька крапочок для того, щоб дати час нашим партнерам для себе визначити, чи це є вже агресія в бік країн НАТО, чи це ще не є тією самою агресією, до якої вони готуються. Я вам більше того скажу. Ну, зазвичай же ж дрони, які залітають на територію країн НАТО, ті дрони, які запускаються з території Росії по українських містах, вони не вважаються атакою на країни НАТО. Тож тепер будемо дивитися, відповідно, чи сприймуть сигнальні ракети за агресію проти Німеччини. Ну, поки там ми ставимо три крапки, то тут у нас є інформація про те, що Трамп розглядає екс-кандидата у президенти Рона ДеСантіса на посаду глави Пентагону. Про це повідомляє Wall Street Journal. Глава Пентагону – це посада, яка вже кілька тижнів змінюється, тому що раніше на цю посаду планували колишнього ведучого Fox News Піт Хегзет, і його кандидатура викликала велику стурбованість і через особисте життя, і підозри в екстремізмі, і зараз обговорення кандидатури ДеСантіса знаходиться на ранній стадії, тобто ще зарано говорити про те, що саме він може вже остаточно посісти цю саму посаду і, відповідно, зайняти пост глави Пентагону. Серед інших претендентів також розглядаються Елбрідж Колбі, колишній чиновник Міноборони, і сенатор Джонні Ернст. Ну і Рон ДеСантіс, губернатор Флориди, колишній кандидат у президенти, я нагадаю, раніше виступав проти вступу України до НАТО, заявляючи, що це не відповідає інтересам безпеки Сполучених Штатів. Але при цьому, якщо ми вже згадали про НАТО, то краще про НАТО хай говорять генсек НАТО. Відповідно, він там обраний для саме для цього, якщо я не помиляюся. Так от, Марк Рюте, новий генсек НАТО, я нагадую, каже про те, що запит Києва про постачання в Україну значної кількості систем ППО для захисту ядерної та іншої критичної інфраструктури був позитивно сприйнятий партнерами в НАТО. Не знаю, що це означає. Мені важко зрозуміти, що означає позитивно сприйнято. Це так чи це ні, чи ми подумаємо. Тому що тут же Марк Рюте додає, що це непроста задача, оскільки наявні в державах Альянсу системи, вони так розподілені, що виконують кожна певні свої завдання. Відповідно, зайвих немає, тому де взяти ще 20 для того, щоб передати їх Україні, країни НАТО не знають. Всі ті системи, які можуть бути надані Україні, вони будуть надані, додав генсек НАТО, але без якоїсь конкретики. Тобто будуть скільки? Одна, дві, три, п'ять? В який термін це буде відбуватися? Чи зараз тільки починається пошук вільних систем, які країни Північно-Атлантичного альянсу можуть передати Україні для підсилення? Чи це взагалі нічого не означає, і вони зараз просто в чергове зберуться, не знаю, там обдзвонять країни Північно-Атлантичного альянсу, поговорять з ними про те, а чи є у вас зараз вільна система ППО? А, немає, дякую, подзвоніть, коли будете. Ну, відповідно, можливо, це буде вважатися позитивно сприйнятим партнерами в НАТО. Ну, нагадаю, про що йдеться. Україна запросила у НАТО 20 систем ППО, в тому числі Hawk, NASAMS та IRIS-T, щоб уникнути можливого блекауту. Про це повідомив міністр закордонних справ пан Сибіга. Ми вже повідомили партнерам про наші термінові потреби і вдячні їм за швидку реакцію. Ми говоримо про термінове надання щонайменше 20 додаткових систем – Hawk, NASAMS, IRIS-T, які допоможуть нам уникнути блекауту. Ну і ми розуміємо, що Росія хоче позбавити нас можливості виробляти електроенергію, тому потрібна велика підтримка та велика солідарність, сказав Сибіга. Ну і, власне, також тут варто нагадати, що за даними західних ЗМІ, США і Німеччина зараз не підтримують шлях України до НАТО. Ну, не тільки США і Німеччина, там є ще певний перелік країн, зокрема, проти запрошення України до Альянсу виступають Словаччина, Угорщина.
Але ми розуміємо, що, в принципі, це ті дві країни, на яких тримається остаточне «ні». Тому що щойно Німеччина скаже «так», то і Угорщина зніме, скоріш за все, свої заперечення. Ну, а якщо Штати скажуть «так», то решта «ні», вони, відповідно, можуть бути переглянуті. Ми, звісно, можемо лише здогадуватися, що їх найбільше турбує, але вступ України до НАТО не стоїть на порядку денному. Про це повідомляють наразі західні видання. Ну і також очільник МЗС Сибіга закликав союзників ухвалити це історичне рішення та під час найближчої зустрічі міністрів у Брюсселі, але при цьому, знову ж таки, якоїсь конкретики ми з вами не чуємо. Тому що одні західні ЗМІ пишуть про те, що, можливо, це станеться в найближчі місяці, і там переглянуть вступ України до НАТО або запрошення України до НАТО, бо про вступ, про сам вступ ще не йдеться. Або ж вони, відповідно, ну, взагалі не зможуть прийняти це рішення. Зокрема, знову ж таки, в західній пресі говорять про те, що зараз всі плани, які лежать на столі у Трампа, їх три, які серед яких він обирає, відповідно, не включають в себе вступ України до НАТО, а навіть більше відмову України від вступу до НАТО на найближчі 10 років. І, відповідно, там йдеться про те, що якісь гарантії безпеки можуть забезпечити, ну, ті чи інші країни НАТО. Наприклад, Франція або Британія, або навіть Німеччина, яка сказала про те, що теж готова відправити своїх військових до України для того, щоб гарантувати лінію розмежування або ж зупинення активних бойових дій на лінії розмежування, на лінії фронту, якою вона буде. Тут ми, звісно, теж ставимо три крапки наразі.